Доброго вечора, вівторка, 10 листопада. В прямому ефірі вам бажає інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». Ми підбуваємо підсумок другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, мої вітання. Насамперед про головне стисло. В Миколаївському обласному онкологічному диспансері відкрили урологічне відділення. Ми отримали вот это цельное отделение, комплекс этого помещения, которое мы можем поместить больных. Они будут там себя комфортно чувствовать. Я думаю, что им там будет удобнее. Миколаївський обласний центр здоров'я розпочав триденну профілактичну акцію, приурочену до Всесвітнього дня боротьби із діабетом. Ми не ставимо своєю задачею охватити максимальне кількість людей, ми ставимо своєю задачею обратити внимание людей на состояние їх здоров'я. Працівники галузі культури та аматори народного мистецтва відсвяткували професійне свято. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, 15 листопада відбудеться другий тур виборів, під час якого миколаївці обиратимуть нового міського голову. Часу залишилось небагато. Кандидатів на цю посаду двоє. Кожен із них використовує свої методи агітації. Хтось звертається до виборців з плакатів і білбордів, а хтось у безпосередньому спілкуванні з ними. Кандидат на посаду Миколаївського міського голови Олександр Сінкевич провів чергову зустріч з виборцями, цього разу з представниками IT-компаній. Молоді люди могли поставити йому будь-які запитання. Олександр Сінкевич говорить, що під час спілкування намагається спростувати всі чутки про себе і розповісти про основні ідеї своєї передвиборчої програми. Люди вірять тому, що пишуть на білбордах, на рекламі, вірять популістським лозунгам. Приходиться їм об'яснювати, що не всі ті обіцяння, які вони бачать, залежать від міського голови. Городян здебільшого турбують загальнодержавні питання – підвищення тарифів, курс валют, рівень життя тощо. І цілком зрозуміло, очікують, що новий міський голова зможе вплинути на ситуацію і змінити її на краще. Олександр Сінкевич роз'яснює і наголошує на тому, що більшість цих питань поза компетенцією мера. Це справа уряду. Він розповів про своє бачення у вирішенні питання транспортних перевезень і пільг у місті. Считаю необходимым ввести карточку Николаевца, чтобы льготы начислялись не на предприятие, компенсировались, а конкретно на каждого человека, так называемые персональные льготы, чтобы каждый пенсионер мог рассчитывать, сколько раз он может проехать в общественном транспорте, и, исходя из этого, рассчитывать на то, как он будет перемещаться по городу, а не унижаться и просить маршрутчиков, чтобы они впустите, пожалуйста. Ну, все мы знаем, как это происходит сейчас. Під час першого туру явка виборців у Миколаєві була однією з найнижчих у державі – 34%. Голосування проігнорувала здебільшого молодь, тому під час зустрічі Олександр Сінкевич намагається залучити якомога більшу кількість людей, аби вони прийшли на виборчі дільниці. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному онкологічному диспансері відкрили урологічне відділення. Воно розраховане на одночасне лікування 30 хворих і обладнане новітнім технічним оснащенням. До цього моменту лікування онкохворих було некомплексним. Доводилося запрошувати лікарів-урологів із інших лікарень. Сьогодні ж, завдяки прийнятим законопроектам, які стосуються децентралізації, у державних установ з'явилась можливість самотужки розподіляти кошти на рахунках та долучати до вирішення нагальних проблем спонсорів та меценатів. У нас часто бували ситуації, при яких наші лікарі йдуть на операцію з іншого профілю, наприклад, онкогінекологія, і тут в процесі операції виникала необхідність острої, срочної консультації і проведення дополнительних оперативних вмішательств урологічної служби. Нам необходимо при этом было согласовать это с третьей городской больницей, главврачом, заведующим и так далее, отправлять машину, а в этот период времени больной лежал на операции. Потреба у новому урологічному відділенні не зріла давно. Відкрити її зараз вдалося завдяки розподілу залишку коштів на рахунку лікарні. Большую часть, будемо говорити, вот этой помощи за счет докторов отделения. Потому что они договаривались, они разговаривали с этими людьми, они рассказывали им, что они хотят. И в конечном итоге мы получили вот это цельное отделение, комплекс этого помещения, которое мы можем поместить больных. Вони будуть там себе комфортно відчувати, я думаю, що їм там буде удобніше. За найскромнішими підрахунками, новостворене відділення коштує близько мільйона гривень. Левову частку грошей витратили на обладнання. Всі витрати взяли на себе спонсори, меценати та вдячні пацієнти. Так, ми бачили, що все тільки нам починається, але не очікували, що ми так швидко зустрінемося знову і вже будемо відкривати відділення. За це хочу особисто подякувати вам, Михайло Васильович, і, звісно, всім нашим
меценатам, благодійникам, спонсорам. Для нового урологічного відділення придбали операційний стіл та спеціальну надсучасну лампу для нього. Це сталося завдяки участі у благодійному проєкті турецького агентства зі співробітництва та координації міжнародної технічної допомоги та коштам від отриманого гранту. Тепер, кажуть лікарі, нагальні проблеми установи вирішено. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаївський обласний центр здоров'я розпочав триденну профілактичну акцію. Вона приурочена до Всесвітнього дня боротьби проти діабету, який відзначається 14 листопада. Вперше акції до Всесвітнього дня діабету було проведено 1991 року. Це стало початком глобального об'єднання діабетичних спільнот. Вже сьогодні Всесвітній день діабету охоплює мільйони людей у 145 країнах світу. Акції допомагають нагадати суспільству про проблеми захворювання, необхідність об'єднання зусиль державних і громадських організацій, фармацевтичних компаній, лікарів і пацієнтів, аби змінити статистику на краще. Тим часом вона невтішна. Понад 50% громадян не знають про свій стан, а діабет в трійці лідерів захворювань, які частіше за все є причиною смерті людини. Це захворювання краще попередити на початковій стадії, аніж потім лікувати. Протягом трьох днів Миколаївський обласний центр здоров'я у місцях скупчення городян проводитиме акції з вимірювання рівня цукру в крові. Ми не ставимо своєї задачі охватити максимальне кількість людей, ми ставимо своєї задачі обратити внимание людей на состояние їх здоров'я. Основною причиною виникнення цукрового діабету вважається генетична спадковість. Якщо принаймні один із батьків хворіє на діабет, дитина автоматично потрапляє до групи ризику. Хоча сучасна медицина дозволяє виявити захворювання і обрати вірну тактику для лікування. Попередити захворювання на діабет, кажуть фахівці, можливо завдяки збалансованому харчуванню, регулярній фізичній активності, підтриманню нормальної ваги тіла і відмові від тютюнопаління. Основною профілактичну задачу решает правильный питьевой режим. Мы должны пить жидкость, не кока-колу, не кофе, не чай. Если мы заботимся о своем организме, мы должны в день выпивать 1,5-2 литра чистой воды, если нет каких-либо медицинских противопоказаний. Згідно із прогнозами експертів, до 2025 року кількість хворих на цукровий діабет в світі може сягнути 300 мільйонів людей. Організація Об'єднаних Націй поставила перед собою завдання покращити розуміння у суспільстві всієї небезпеки ситуації і спільно вживати заходи для попередження цукрового діабету. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаївська обласна прокуратура запросила на брифінг громадських активістів та пресу. Основними темами заходу стали ряд кримінальних проваджень, а саме справа проти керівника одного із благодійних фондів та першого заступника начальника і оперативника Баштанського райвідділу міліції. Нещодавно працівники СБУ та прокуратури затримали двох правоохоронців в момент отримання ними хабара в розмірі 4 000 доларів. Ці особи обіцяли фігуранту кримінального провадження, що йому вдасться уникнути відповідальності за скоєний злочин. Сума за надавані послуги складала 5 000 доларів США. Під час передачі хабара у машині знаходились обидва міліціонера. На даний час кримінальна справа відкрита тільки на першого заступника начальника Баштанського райвідділу. Оперативник проходить як свідок у справі. За інформацією громадських діячів, котрі тримають цю справу на контролі, батько оперативника – суддя, а брат – прокурор. Якщо б було достатньо оснований пред'явити вказаному чоловіку, якого ви озвучили, пред'явити йому обвинення, підозрення, то воно б було б пред'явлено. Але на сьогоднішній день в відношенні нього достатніх доказательств немає. Цей питання ще буде ісследуватися. В ході прес-конференції в прокуратурі повідомили подробиці затримання керівника громадської організації «Народний контроль». Жінка, представляючись помічником начальника обласного УМВС, вимагала гроші у співробітників міліції за допомогу у просуванні кар'єрними сходами у відповідному відомстві. Громадська діячка надавала подібні послуги не тільки в Миколаєві, а й у районах області. Як повідомив Артур Шаповалов, підозрювана мала вплив на хід кримінальних розслідувань, давала вказівки слідчим щодо притягнення підозрюваних до кримінальної відповідальності. У противному випадку загрожувала неприємними наслідками і хизувалася своїми зв'язками з МВС. Зараз, за рішенням суду, жінка перебуває під домашнім арештом. Надійшло на сьогоднішній день близько 10 заяв від працівників міліції, які звертаються, що раніше у них теж були такі
незаконні пропозиції, обіцянки від вказаної особи. На даний час всі ці факти перевіряються в рамках кримінального провадження. Їм буде надано відповідну правову оцінку. Представники прокуратури повідомили, кримінальні справи щодо цих осіб розслідуються. Вони постійно поповнюються новими фактами і уточненнями. Результати слідчих дій повідомлять громадськості. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку в нашій державі є традиція святкувати Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. З цієї нагоди в обласному палаці культури відбулись урочисті збори. Дату святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва декілька разів переносили. Проте щоразу за мету ставилось бажання уряду звернути увагу жителів України на гостру необхідність відродження національної культури. Адже, не дивлячись на історичний неспокій вітчизняної минувщини і сьогодення, культура українського народу в усьому світі займає почесне місце. У день свята найкращих працівників галузі вітають врученням цінних подарунків у листі подяки та грамот. Якщо об'єднувати всю отрасль мистецтва і культури, то це біля 5000. Якщо брати лише культуру, це 1100 осіб. Тому це та когорта професійних, найвпевненіших і, головне, небайдужих до своєї справи людей, які творять чудо. Культура робить людину особистістю. Незримою силою вона формує національну єдність. Завдяки щоденній наполегливій праці викладачів спеціалізованих навчальних мистецьких закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи невтомно оберігаються джерела духовності, правди і краси. А завдяки творчому неспокою майстрів культури та мистецтв, народна та професійна культура збагачуються вагомими здобутками. Украина – это мультикультурное государство. Должен сказать, что здесь мультинациональный Николаев – тому пример. Здесь уживаются и живут, и вместе работают, вместе делятся своей культурой. Очень много национальностей, и именно культура способна сплотить все эти национальности, всех людей, которые сейчас, которых разбивают по какому-то признаку, по языковому, по национальному, по религиозному. Это все глупости, которыми людей отвлекают от проблем в стране, экономических проблем. Культурні досягнення України, Миколаївщини, зокрема, це скарб, яким сьогодні необхідно користуватися. Збереження культурного складу, шанування своєї минувщини має стати не тільки підставою для гордості, але й запорукою подальшого розвитку. Я думаю, что предела совершенства никогда не будет, и культура, она действительно продвигается, приходит новое поколение, приходят новые идеи, молодежь, которая движется, и люди, которые более зрелого возраста, уважающие себя, работают в направлении над созданием новых проектов, новых решений. И мне очень приятно, что Николаевщина далеко не в последних списках по лидирующим событиям именно в сфере культуры, искусства по всем направлениям. Без них не обходиться жодне свято. Вони дарують людям радість, несуть культуру до кожного серця, кожної душі. Велич української землі, України розкривається у виставі Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря «Український диптих». Такий подарунок миколаївським колегам зробили кияни. Ми зайняті всі студенти нашої академії, а також учні хореографічної школи. Вистава об'єднана ідеєю любові до України, представляє ліричний бік нашого буття і героїчний. Сподіваюсь, що це буде цікаво побачити. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Актриса Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, заслужена артистка України Людмила Баранова відзначає сьогодні свій ювілей. З днем народження, Людмилу Васильівну, вітав весь театр. У Людмили Баранової ювілей подвійний. Власне, про вік казати не будемо, а творчий – 40 років на сцені українського театру.
Мне, наверное, удалось сыграть те роли, которые я мечтала. Молодость и классика была, и Шекспир был, Беатрича была, много шума из ничего, и «Свадьба Фигаро», «Марселина», и классики украинской, и «Гайдашева семья» до сих пор иде, и «Свадьба Малиновки». У меня, слава Богу, все сложилось. Про багатогранний талант актриси говорили всі, хто вітав її цього дня. Адміністрація театру, профспілка, постановчий цех, оркестр і акторська трупа. Там амплітуда, діапазон, як говорять вокалісти її ролей, дуже різнообразних. От комедійних, острохарактерних, до лірічних і трагедійних, драматичних. Практически нет жанра, в котором не работала бы и не показывала какие-то интересные актерские образцы работать. Кроме этого всего, она обладает очень хорошим драматическим голосом вокальным. Может быть, даже больше, чем драматическим, потому что очень часто исполняет песни в концертных программах. Людмила, пожалуй, на сегодняшний день одна из, ну, очень немногих актрис, которая постигла, мне кажется, тайну нашего театрального дела. А тайна – это очень проста – перевоплощение. Трудно представить, что это одна и та же актриса, которая играет роли как на большой, так и на малой сцене. Ми також вітаємо Людмилу Васильівну з ювілеєм і разом з великою армією її шанувальників очікуємо на нові зустрічі, талановиті і захопливі. Інга Хоржевська, Ігор Дорошенко для телевізійних новин Миколаївщини. До Дня писемності та мови у Миколаєві друком вийшла книга Людмили Пророк «Українська народна творчість Лобузького краю». Все своє життя авторка присвятила збиранню фольклору своєї малої батьківщини. І щоб не розгубити велику кількість записів, жінка видала книгу усної народної творчості. Людмила почала збирати народний фольклор ще з 1970 року. При виборі пісень перевага надавалась не лише самобутнім і довершеним, а й тим не зовсім досконалим пісням, які здавна співають в Новобузькому краї. Просто хотіла записати ще в молодості пісні, які співала моя бабуся. Записала колядки, щедрівки, колискові пісні, деякі пісні інші. Я не думала, що я буду цим займатися все життя. І так трапилося, що я почала цим займатися і збирала по селам Новобузького району, в Новому Бузі, і видала книжку. Збір матеріалів вівся нерівномірно в географічному відношенні, бо деякі села вже зникли з мапи. У книжці зібрані русальні, весільні, козацькі, жартівливі, рекрутські, бурлацькі пісні. Прозовий фольклор, прокльони, лайки, нісенітниці тощо. Цікаво все, цікаві пісні, особливо старовинні пісні, які зараз уже не співають. Наприклад, є мене така старовинна колискова, яку співала мені моя бабуся. Я її більше ніде не чула. Наприклад, є легенди, розповідали мені, ну, ті, що я записувала, ті, що записували наші місцеві краєзнавці. Багато цікавих приказок та прислів'їв зберіглось і в наш час. Щоправда, зазнали деяких змін. Зараз кажуть «вчення світ, а не вчення тьма». А раніше казали з книжки, як з миски, галушок не нахлебчився. То оце так. А тут вік живий, вік учись, звичайно. За одного вченого двох невчених дають там і так далі. Є таке, звичайно, цінували. Ну, кожен по-своєму розумів. Книга Людмили Пророк «Українська народна творчість Новобузького краю» вже є у бібліотеках міста. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївській центральній бібліотеці імені Кропивницького розповідали про готичні фільми жахів. Лекцію організували ентузіасти із кіноклубу «Реаліті Шіфт Сінема». На заході побував і мій колега Артур Зайонц. Подібні лекції проводяться в Миколаєві вже не вперше. Читати їх запрошують кандидата філологічних наук, доцента кафедри англійсько-німецької філології та просто цінителя цікавого кіно Богдана Староху з Полтави.
Если уже речь заходит о такой популяризаторско-просветительской деятельности, то, в принципе, я считаю, что Николаев, по сравнению как бы, с моей Полтавой, это является очень продвинутым городом в этом смысле. Как бы, наличие минимального, но, тем не менее, очень заметно растущего интереса к кино, оно, безусловно, это нельзя не констатировать. Поэтому каждый раз очень приятно приезжать сюда. Одним из кураторов нашего киноклуба является Богдан Староха, кандидат филологических наук из города Полтава. Он приезжает в Николаев специально вот для того, чтобы презентовать свои показы и провести еще такие своеобразные лекции. Дело в том, что он очень давно и серьезно интересуется кино, хотя он вроде бы не киновед, но он уже находится на достаточно высоком академическом уровне в своей области, и, соответственно, о кино он тоже может вполне экспертно говорить. И поэтому мы решили, что он еще может нам читать такие определенные лекции. За словами Олександри Філоненко, такі лекції здебільшого спрямовані на миколаївську молодь – студентів. І, як показує практика, вони проявляють стабільну зацікавленість подібними заходами. Идея заключается, в принципе, она очень проста, она просветительская, в общем, поскольку мало людей здесь, в Николаеве, которые могут, может быть, и много, но они просто это не делают, скажем так, не будем говорить мало, может быть, много людей, которые знают кино и могут о нем адекватно говорить, но по каким-то причинам они этого не делают, а нам хотелось бы, чтобы понимание кино, может быть, более глубокое, более сложное было у большего количества людей. Богдан Староха детально знайомив миколаївців із всіма особливостями такого жанру, як готичні фільми жахів. В ході зустрічі розповідь йшла про історію цього кіностилю, його найяскравіших представників. Після лекції учасники заходу взяли участь у дискусії. Для тих же, хто бажає більш детально поринути у світ готичних фільмів жахів, в кіноклубі «Реаліті Шеф Сінема» весь наступний місяць триватиме показ найцікавіших стрічок цього жанру. Артур Зайонс, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 100 років відзначив Миколаївський трамвай. До цієї дати було приурочено чимало заходів. Серед них і трамвайні екскурсії, які все більше набувають популярності в нашому місті. Наша знімальна група брала участь в одній з них. Екскурсії міським електротранспортом популярні в усьому світі. У Миколаєві, хоч вони організовуються з 2009 року, лише останнім часом набули поширеності. Цього разу, незважаючи на морозний і похмурий день, біля воріт Миколаївського трамвайного депо зібрались не тільки місцеві жителі, учасники екскурсії. Проїхатись трамвайними маршрутами нашого обласного центру виявили бажання кияни, харків'яни та гості з Запоріжжя. Організатори ж ставлять перед собою мету не тільки познайомитися, думати їх з нашим містом. Потихоньку приобщаем народ к электротранспорту. Ну, как бы сейчас там новые вагоны купили, новые троллейбусы, новые трамваи, как бы интервалы уменьшаются. Нужно людей пересаживать с маршруток на экологически чистый транспорт. Учасники екскурсії, особливо ті, хто вперше вирішив долучитись до шанувальників електротранспорту саме таким чином, прийшли цього дня до трамвайного депо з різних причин. Кожен вбачає свій плюс в проведенні подібних заходів. Подумала, что это очень оригинально. Подобные экскурсии есть в Англии, теперь у нас в Николаеве, как известно, это такая традиция. Во многих городах это культура, экологии, трамваи. Причем, если это совмещать с историей, очень интересно, я считаю. Я считаю, что трамвай – это очень важно для города. Как бы, ну, последние годы, на самом деле, трамваю уделялось очень мало внимания почему-то, как ни странно. Вот, как бы немножко этот вид транспорта, скажем так, заныпал, кажучи українською мовою. От, ну, це як би не дуже хорошо, я вважаю. Учасникам екскурсії показали нові придбання Миколаївелектротрансу, порівняли різні вагони, почули історію створення трамвайного депо в нашому місті. Екскурсію проводила начальник депо Наталія Білоусова, і навіть вона дивувалася знанням учасників. Любителі трамваїв дуже такі цікаві люди. Они все знают о трамваях. Они все знают о трамваях, интересуются. Так вот каждый раз просят, каждый раз вот ходят, спрашивают. Хотя сами очень многое знают. Екскурсія розпочалась від центрального ринку, а далі організатори провезли миколаївців та гостей міста першим маршрутом, за яким ходила ще конка. Проїхались найвіддаленішими вулицями Миколаєва, де єдиний транспорт – це трамвай. Ми й самі дізналися чимало фактів з історії електротранспорту і просто отримали справжнє задоволення. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були новини вівторка 10 листопада поглядом нашої команди інформаційників. Я з вами прощаюся до завтра з найкращими побажаннями і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. До побачення.